шановні панове, є одна стародавня країна. Це дуже дорога мені. Країна бардів, поетів і співців, словетних далеко за її межами. І мужі, герої, державці за свободу її кров свою проливали. Земля моя, земля, відданий я своїй землі, допоки море стоїть стіною до чистої коханої країни, послався ж стародавня мова. Має ген улад, вен гадає, ен анвил і ми, кулад бейрд а хамторіон, ен вогіон обрії, ен курол, провелвир, кулад гарвир црамар, дрос гродет, кросясант і гвальд. Гулад, гулад, плейдо увен гулад, црамар ен вир, ір бир, оф бал, оф бодет, ір ген яйс, бахай. Ребра була валійська мова, як ви знаєте, це кельтська мова. І що цікаво, що це відмінно від багатьох інших кельтських мов, які переживають тяжкі часи. Валійська мова, хоча переживає не найкращі часи, порівняно з іншими роками. Але вона жива, вона розвивається, і з кожним роком кількість її мовців збільшується. Тому, будь ласка, приходьте на презентацію валійської мови, то є 23-ї аудиторії. Обіцяю, що буде цікаво, тому що валійська мова має такі собі певні явища, які інші мови, індоєвропейські, не мають. Бритонська, це цікаво, бритонська, яка застрімла.
І це дає певний парадокс, тому що бритонська мова, ми зараз про це розповімо, мови справді зникли, тому що фактично вони були або знищені, або асимільовані іншими більш потужними сусідами, перед усім германцями. Тобто, на британські острови кельти прийшли найпізніше. Спочатку була перша хвиля так званих гойдельців, друга так званих бритів. Оскільки зараз сучасні кельтські мови поділяються на дві групи. Гойдельські мови – це фінландська, гельська, шотландська гельська, спорідні українська діорська, що видно. І бритські мови – це валійська, бритонська, ну і що можна назвати корнуальську, зараз намагаються відробити, яка офіційно зникла 1777 року, з цього не мав, немає свідчень про неї, але зараз відбуваються часописи, десь тисячу мов вона нараховує. І, до речі, є ж штучно створені мови на базі Кельтського, що пам'ятаєте, що Кельтський створив мови, які стали власні? Ну, так, нам створив Кельтський, речі. Це окрема розмова. Зерковський дуже, звичайно, захоплюється саме валійською мовою. Власне, валійська і фінська міфології вплинули на створення цього світу. Міфологія світу ісландська. Ну, може, ісландська, але фінська, він сам про це казав. І, ну, власне, це модель назв, які ми там використовуємо серед землі, це одразу валійська. Андвін, Деруін, це все оце просто валійщина така рідна, рідна валійщина. І, до речі, професор Полків написав програмний твір, можна сказати, який він назвав не все англійською мовою, а називає його «Дорча». Швенш. Англо-валійський, як назва слова «Мука». Де фактично дуже величезний твір, де він виступає в захист англійської мови, хоча не англійська, а з густ англійця. І така ода, можна сказати, в валійській мові. Тут повертаючись до наших ромонтон, до наших кельтів. На Британські острови кельти потрапили найпізніше. І там вони вижили досі, в принципі. А що стосується британської, Британії, провінції Британії, британської мови, це так звана реконкіста, тобто відвоювання. Це вже знову з британських островів, приблизно у 5 столітті, з території теперішнього Корнуолу. Тобто це такі, це якщо оце оцей маленький, це буде Уельс і острів. А ще під них, а тут такий ріжочок буде маленький, це Корнуолл. І вони переселилися на територію теперішньої Франції далі. І там створили вже свій клан. Тому що це валійська, британська мова зараз найспорідненіша з валійською. В принципі, можна якось щось там зрозуміти, тому що це дуже дивно, тому що кельтські мови надзвичайно роздиференційовані, скажімо так. Тобто, якщо слов'янські мови можна щось зрозуміти, то ірландець, валійця зрозуміє взагалі, вражає, що нічого спільного просто нема. Щось там, звісно, можна знайти, скажімо, ну, скажімо, назва Дублін, наша, яка походиться справді від гельського Дублін. Лін, тобто темна заводь, темна вода, темні води. Валійською ди. Пишеться так, а читає це. Читається українське і. Побачимо, як пишеться українське і. Ди. Це чорне. І син. Оце дуже цікаво, ну те, що валійською мовою. Це надзвичайний звук, якого нема більш у жодній мові світу. Це глухе або несонорне ли. У нас родить соморне, бере участь голос у створенні, і воно не має глухої пари. Це моли, ни, і ми, і українські ви. А от у валійці є ри, а є ш. Тобто, ставимо язик і органи мовлення в позицію, як ми хочемо сказати, ри. Але ми говоримо ми без участі голосу, і ми просто видихаємо ш. Тобто, ши. Син – це водойма, водоймище, тут певна спільність таки є. Але на слух і взагалі за лексикою нічого, майже нічого спільного немає. От британська, корнуольська, бритонська, корнуольська, валійська – щось має спільне, власне, так. Щось там можна зрозуміти. Але валійська мова з усіх цих кельтських мов, вона найбільш жива. Уже якщо ірландська мова, незважаючи на статистичні дані, які не зовсім коректно, я б сказав, тому що
В Ірландії статистика діє з одним принципом, тобто не за реальним фактом знання мови, а за те, як він декларує себе. Що він декларує, кожен ірландець скаже, я знаю гельську. Він може сказати гельською привіт, до побачення і послати кудись далеко. Звісно, я знаю гельську, вони чуть-чуть не знають гельську. Так, таким чином мільйон мовців. Насправді, я в Ірландії, люди, які там були, крім маленьких таких от анклавів, так званого Галтахту, тобто де от з гельськомовних територій, гельську не почуєш. На відміну Уельсу, де уельська мова справді жива, половина, і Уельс надзвичайно подібний, до речі, до України, що всі так дуже люблять зараз захоплюватися ірландською культурою. І навіть знаю людей, які до пуття не знають про День Незалежності України, але коли день Святого Патрика, знають усі, безперечно. То насправді і дуже модна тема – це подібності в історії і мови ситуації Ірландії і України. Насправді це теж. Радше, бо здається, Ірландія більше до Білорусі схоже, якщо на то пішло. А ОС справді дуже подібне до України, тому що навіть територіальний розподіл України повністю відповідає українською. Тобто є північний ОС, який підає наші західні України. Це якраз територія, де більше, понад 90%, ну, залежності від регіонів, це валізькомовне населення, де часом люди, я маю знайомих і приятелів звідтіля. До 10 років вони не знали англійської взагалі, в школі почали їх англійською навчати, валізькою спілкувалися. Є центральний ОС, якраз наша центральна Україна, яка, ну, теж була сказати, теж валізькомовні території, особливо якщо сільські, безперечно. Хоча вони менше, менше населення, це ось жартують, не тата на Жернівці живуть, це там говориться. Країна така піскотарська, можна сказати. І північний Уельс – це наш Донбас, один в один, тому що це справді вугільна промисловість. Південний, пардон. Це вугільна промисловість. Це, відповідно, багато хвиль заселення, тому що Донбас теж колонізували, багато росіяни, білоруси приїжджали, тому за роботою приїжджали туди. Українці, там, ну, Луганщина – це окрема ситуація. От Донеччина, якась Миколаївщина – це південні території, де було, це дуже сухаце населення, те саме Уельсі. Де там валізьку мову, як у нас десь на Донеччині, ну, щось там почуєш, звісно. Ну, і зараз вони збільшили, якщо кількість мовців, якщо в Кардифі, столиця Уельсу Кардиф, валізьку мову можна буде читати все отак. Кардин. Це читається як «в» англійське. «Ке» тільки в транскрипції. Ось таке дзвінке. «З» кардин. Я ще один фонтичний знак для цього. Якось він так означається, я вже не пам'ятаю, що часто для цього. Так? Значить, фраза з ним. Я можу говорити валізькою. Ми зараз подивимося структуру мови. Структура мови, взагалі, структура кельтських мов, надзвичайно цікава, вона не зовсім індоєвропейська. Навіть кажуть люди, є це мовознавці таке вислів, що кельтські мови найменш індоєвропейські від всіх індоєвропейських. Тому що безліч явищ, які в них там присутні, вони не мають паралелі з іншим європейським мовам. Мають паралелі з семітохнемітським, тобто з афразійським, з івритом, з арабським. Мають паралелі з уральськими, фіно-угорськими. Це пом'якшення, позиційні пом'якшення голосних, які невідомі. Ну, слов'янським, частково відомі, індоєвропейцям майже невідомі. Левіція голосних. Або відмінювані племенники. У нас є племенник у чи до. До всього до, правда? А от валізькій мові буде до мене буде один, до тебе інше, до них інше, відмінюються прийменники. Скажімо, займенники, які часто інкорпоровані у дієслово займенники. І взагалі дієслово має паралелі з фінською, тому що насправді, як такого дієслова немає, від дієслівні іменники, тобто які в кельтській традиції називаються інфінітивом. А насправді це від дієслівний іменник нашого роблення, говоріння, мовлення. Так, я пишу, я тобі. Так.
Ми зараз вже почитаємо, подивимося, що це встигнемо, часу мало. Радуй Гаслі, Шарат Фурайк. Я можу говорити валійською. Дослівно є структура verb, subject, object. Знову таки, не зовсім європейська. Перша у нас іде дієслово завжди. Особова форма дієслова бути перша особа. Тобто є, є з ним, скажімо. Є, і це я. Багато англійське а, але ще це і. Гаслі. Оце мог ти. Мог ти гаслі. І це фінтера. Це кайдон називається інфінітивно. Насправді це від дієслівні іменники. Упередбачена дія. Так, упередбачена дія, справді. Гаслі. Шарад. Шарад може звідти, я не знаю, але шарад. Шарад це говорити, розмовляти. Шарад. Кемрайк. Кемрайк це валійська мова. Кемрайк. Або ще можна сказати яй. Тут вам привіт з далеких часів, тому що мова валійською мовою яй, язик. А бретонською мовою взагалі яз. Бретонською яз, валійською яй. Це ф. Отже, до речі, англійці це позичився в валійці. Це ф. Оце ось таке глухе, міжзубне ф. А дві «д» – це «д». І що добре у валійській мові, знову-таки, незмінно від всіх грецьких, ірландської, шотландської і менської, яка вже зникла у 60-х роках, 70-х, але її зараз намагаються відтворити, але вона може бути до ірландської мови. Правопис. Валійський правопис дуже добрий, нагадує український. Як читаємо, так і пишемо. На ірландському, де слово за 100 літер, з них читається дві. Інші читалися там в 9 столітті, скажімо. Розумієте? Тобто, і це тут мені дуже важко, я не мав щось з ірландського щось вивчити, зрозумів, що ні, краще вийти. Краще буду їх продовжувати далі вчити. Яй. Давай. Бачите, тут було комрає. Тут стало. Комрає. Знову ми стикаємося ще з одним цікавим явищем, який не має паралелі в жодних мовах. Ну, може, якийсь там пронезійський, я не знаю. Це так звані мутації. Кельтологи називаються мутаціями. Це зміни слова, чимось згадують наші відмінки. Але якщо ми відмінки у нас змінюються в кінці слова, правда, закінчення, то у кельті, у всіх, у валійці, у ірландці змінюється початок слова. І часом це жах, тому що ти бачиш у тексті дивне слово, ти втираєш, розгортаєш словника, шукаєш, нема. Береш більший словник, шукаєш, нема. Бачиш онлайн словник університету Бангорського, там не знаю. А виявляється, що ти прокарано, що це воно мутувало, змінилося до початок слова. І треба шукати на зовсім іншому. Грецький же аналогічно. На еврика треба шукати врізко. О, бачите, це щось є певні подібності. Ну, у валійській мові є три ряди, як називається, мутації. Три ряди мутації. Тобто це у певний синтаксичний, так запевно синтаксичних обставин, скажімо, такою метафорою, слова змінюють свої початки. Отже, яйф – це мова, вона жіночого роду, як українська мова. Після іменників жіночого роду прикметники, а прикметники там йдуть, як у французькому у кінці, я думаю, що французи взяли це у кельті. Тобто це кельт певну субстратку, тому що дуже багато спільного у структурі, скажімо, двадцяткова система, яка у французів. У них теж 84-28. Це кельтські ірландці, це кельтська система. Це дуже давня, насправді ще система, можна згадатися, чому 10 пальців на руках і на ногах. Первістої людини, тобто ось всі 20 пальців, будь ласка, так би мовити. Ну, у валійці зустрічаються взагалі релікти. Дай на нау. Це 18, 2 по 9. 2 по 9. Це звідки лявано, етимологія така затьмарена. Предметники йдуть переважно завжди після іменників.
винятки, є певні винятки, я, скажімо, Хельм, я сьогодні його згадував, почитав, це те, що читав, це гімн Уельсу. Тобто, мабуть, єдиний гімн у Європі, де вони у гімні прославляють свою мову. Тобто, можна сказати, що це гімн мові, що славця ж наша Хельм Яйс. Хельм йде завжди перед, це виняток, давній, стародавній, де Хельм Яйс Бартані, Обилвер і Хельм Яйс Прагай. Так само, слово старий давній, як предмет, завжди йде перед. О, я цього не знаю, я в принципі трошки знаю, але не такі глибокі. Моя робоча. Я, о, чудово. Так що, бачите, я думаю, що французи, мені здається, що і фонетика оця, і гри французьке, воно, ну, валізьке воно немає, але воно і голландське оця гри. Таке от, таке от. Повертаючись до правопису, пропис простий, як читаємо, так і пише. Воно українською є певні винятки, тобто є фонетичний принцип, є етимологічна, морфологічна. Буває таке. Але переважно читаємо, так і пишемо. Отже, читається на це «к» завжди. Такого «к» зараз нема. У 16 столітті зник. Тобто до 16 століття у валізькій літературі завжди було такого не було. Було отаке от «к». І потім там навіть англійці там намутили воду, про це Толкін пише, вони почали використовувати це зникло, використовувати як «к», тільки оце англійське «сі», скажімо, «к». «Крольсо» і «гавмирі», знову таки мутація. Тому що «уельс» у нас буде отак «уельс», «камбри», «країна», знову таки «Україна» можна перекласти. Тому що саме назва валійців Камри, саме назва, можна перекласти як краяни, свої краяни, ті, що живуть на цій землі, українці, одне слово. Тому що етимологія слова Україна — це не тільки окраїна, яка деякі, а насправді це походить слово край, тобто своя земля, скажімо так. Тут у нас мутація, тут і у нас як прийменник до. Тут у нас і як займенник, бувають такі збіри, звісно, але тут і прийменник. Ласкаво просимо, welcome, кроєсо, до Уельсу. Добре. Добре. Отже, це у вас перший ряд мутацій, і ось дзвінки мутації. От звінчується, бо к стало г, так би мовити, так? Другий ряд мутацій у нас. Ну ще раз ми прочитаємо, що вже написав. Прам-гаун-да. Доброго дня. Прам-гаун-да. Да, це добре. Я вважаю, що це спільне індоєвропейське. Радуєн гасі, шарат кемрай гасі. Це теж дуже давній індоєвропейський. Має паралелі в праєвропейській мові, тому що я мав литовською мовою мовки. Можу сказати, що славіст і балтист. Балтійське це захоплення. Тож у нас кентології немає. Галієти. Галієти литовською махтилою, балтійською гасією. Бачите, тут просто прозора навіть, корінь той самий. Щитродихи. Знову це зустрічається ще з цікавим звуком, вже не таким унікальним, як «су», звісно. Це «х». Оце «CH» читається завжди як «х». Так само іспанське оце «джи». Іспанською ж є, воно теж. «Хайме» — це «Джеймс», так? «Сіт родихи» — як це маєте, як справу. «Сіт» — це «я». «Родих» — «ви». «Ви» — «є». Є форма «єсте», скажімо. Форма дієслова «бути» — друга особа множини «ви». «Ви є», скажімо. «Як ви є», а оце, власне, «є ви». Як є ви, дослідно? Як є ви? Це множина. Перемінник валійців, так само, як і ми, валійці є в них. Однина з другою особою. Ци. В залежності, знову таки, українське актив. До чи валійська мова зберігає найбільш прозорі паралелі зі слов'янськими, з усіх кельтських мов. Дуже багато деякі, безперечно, це збіри. Деякі мають індоєвропейське коріння. Ну, «ці». У південному Уельсі читається як «ти», як англійське «ти». У північному вони читають перед, вони пом'якшують майже як білоруси. Вони у них цакання, цекання. Вони кажуть «ци», «ци»,
такі, трошки такі африкани, цині. Є у них такі речі, як брауд, скажімо, батько, тат, тат, буде в північному, тато, одне слово, тат, тат. І є навіть взагалі шикарний збір, який просто я не буду написати. Тут. Якщо немає, то будуть фінітив. Одноводи. Одновити. Ад. Нео, це новий. Нео, такий ніби. Адне, ад. Це запрошую. Одноводи. Одновити. Отже, як у нас читається оцей ігрек? Він може читатися або як довге і, або як залежить від позиції. Це не складається пропуск, тому що залежить від позиції, читається або як довге і у кінці слів завжди, крім деяких винятків, це переважно запозичення з англійської мови, скажімо, рагбі. Це ось так. До речі, рагбі це англійська національна гра. Футбол у них посередині, футболісти вони. Ну, хороші, багато смисла, коли грають за англійську лігу, але збірна не дуже і так футболу не гуляють, звісно. Але Уельс відомий регбі, це країна, взагалі Британія регбі популярна, і цього року був на офіційний чемпіонат Європи, так званий Six Nation Cup, де Уельс обіграв усіх нарешті, взявши великий шоу, означає, що він виграв всі матчі. І взявши так звану Огорон Триклик, потрійну корону. Це означає, що вони перемогли англійців, шотландців і ірландців, всі британські команди. Так що в них там свято було шете. Отже, рагбі буде ось так писатися. Читатися як англійське, оце U у закритому складі, скажімо там Gun, так? Або там якісь там щось слова Run. Короткі А, скажімо таке ось. Камри. У кінці слів воно завжди читається, якщо це одне слово, так довге І. Добре. От. І що ще у нас цікавого з фонетики? Отже, ми маємо Х, який не має аналогів, маємо Х, так? То фактично, ми щось таких звуків, яких більш ніде нема. Мабуть, все. Ну і ще трошки про мутації. Я вам покажу, як це відбувається. Три ряди мутації. До речі, в Корновольську було 5 раніше, але Корновольська мати, Корновольська живе. Малійський всього 3 ряди мутації. Бретонський, якщо не помиляюся, теж 3 ряди мутації. Отже, перша дзвінка мутація, ну, скажімо, мутує іменники жіночого роду перед артиклем. Є артикли. Але артикль один, що дуже цікаво, це теж один артикль. Або ну, це от наше. Як англійське оце gun, run, a, або a. Залежно, як англійське n, a, n, a. Залежно від того, якщо далі буде слово йти з голосною, буде a. Якщо йде з приголосної, кривозвучності, буде a. Актив один як для чоловічого роду, так і для жіночого. У чому ж різниця? А різниця якраз у мутації. Тому що перед, після антиплюс, якщо іменник жіночого роду мутує, перша лінія мутації, дзвінки подзвінчені відбуваються. Скажімо, Динас, це жіноча рід, це місто. Місто вона, англійською мовою. Роди, до речі, два. В англійці родов нема, в англійці є. Значить, чоловіче. Динас, вона. Якщо ми хочемо сказати визначений артикль, він один тільки визначений. Невизначеного нема. Тобто якщо не визначений артикль, слово вживається без артиклю. Якщо у нас артикль визначений, це французьке «ж» або «ля», англійське «д», то буде це «е». Так, «е», «дитина», відбулася ця мутація. «Овинас»,
скажімо, скажімо, гарне місто. Гарне місто? Гарне, добре буде «да». На півночі, на півдні мальці скажуть «да», таке «д» як англійське буде. На півночі говорять «так», в українському «д», ну «д», таке нормальне «д» без... Не так, як англійське чи німецьке. О, «винас». «Да». Гарне місто. «Винас», «да». Тобто прикметник, так само після прикметників жіночого роду, так само зазнав мутації, можна так сказати. Другий ряд мутацій – це у нас носові мутації. З'являються носові призвуки, носові звуки. Ну, якщо візьмемо те саме наше «Кантри», наш «Уельс», скажімо, і «Гіровна дзвінка» мутація, а якщо «У Уельсі», то ще цікаве походження, назви Уельс, це англійська назва. Це стародавнє англійське Уейл, що варіант слова Кент дал. Тобто так само не просто відпало, це і Джи, так само Гійом французькою, англійською буде Уильям, Г зник. Так само, коли це, мабуть, було щось типу як Уел, стало Уейл. Тобто країна Кенті. Ну і французькою поїхали далі. Уельс, так само країна Гарри, країна Кенті. Отже, взяти у Уельсі, тобто місце знаходження, місце перебування усередині, буде вже носова мутація. Буде «ан», «ан» – це «у». Ну, нагадує, англійське інше, що ми можемо робити паралелі. «Ан». Анхамри. К стало Х. Ну, це так. Носовий оцен. Г. І потім Аш Х. Анхамри. Уельсі. А якщо сказати третій ряд мутацій, це спіральні мутації називають, мутації зенязикові мутації, так можна сказати. Якщо ми скажемо Англія і Уельс, знаєте, гуляють у Леді. Англія і Уельс. Англія буде дуже цікава англійською мовою, але вам дуже сподобається. Сьолебер. Нашого це ж. Сьолебер. Звідки ля, який Лоя Грін, який хтось щось має спільне, Лоя Грін якийсь, не знаю. Але що це, я не знаю етимології. Але англійці Сайс. Англійська мова сайсна, що нагадує саксонці, сакси, сакс. Але Англія країна сьогодні. Якщо ми скажемо Англія і Уельс, і буде А. Як чеською мовою, так? Сьогодні А. Сьогодні Ахамли. Англія і Уельс. Було камри, стало камри. Ось тут три ряди мутації у валійській мові. Можемо з вами зараз розповідати один великий діалог. Валійською мовою. Що ви добре? Ще маємо час, оскільки нас сьогодні? Ви ходили на двох, але все так компактніше. Він там на двох. Якось ущільниця для власточка. Три. Сергій, ви будете сядь на двох. Почати, коли ще немає ще, але має сходити ще. Потім комусь ще обмітав. Все, ми зараз з вами можемо... Ну, правда красиве, правда валійське. Це їх закончить, прокушаються. Але Ген дали такий дракон, який змагався з англійським драконом. Англійці не дуже люблять, це речі. Хоча на рівні ірландці, якщо в ірландці і в шотландці, які збираються виділятися валійці, ідея незалежності валійської, вона в них несе більше культурницький аспект. Тобто вони, ми в шотландському знову такі, в шотландці мову втратили фактично.
Ну хіба що це свої скотс відроджують, це германська мова, але яка сильно відрізняється від англійської. Але в кельтську мову десь там на островах щось на якісь там рибалки говорять, і кудись вона не зовсім кодифікована, тобто набір говірок, скажімо такий, не вівіквалійської. То і кожен шотландець каже, там ми цих англійців не хочемо бути з ними раз, вони скоро збираються. Може так статися, що в Шотландії відділиться, тому що вони вже ініціюють референдум за повне відділення від Великобританії. Валійці, ну вони люди, вони по своїй незалежність, але насправді, вони більше дбають про культурний аспект. Відродження мови, звичаї валійських. І зараз, на відміну від давніх років, вони почуваються в Великій Британії вельми добре. Раніше, звісно, їх там цькували, притісняли. В 19 столітті були дуже принизені покарання для дівчаток та хлопчиків у школах, які промовили слово валійською мовою. Це все було. Зараз говоріть собі. Ну, бувають погрози, безперечно, скажімо, там один недавно в якомусь місті заборонив власник туристичної агенції англієць. Заборонив своїм офісним працівникам вживати валійську мову між собою на роботі. Тобто, що ви там говорите, я не розумію. Тобто робити лише англійською. Валійці вийшли на вулиці. Сказали, що таке? Згадуємо 19 століття, той перепросив. Вибачте, де ви. Це така історія про дорожній знак. Що десь в Лесі красується дорожній знак, на якому написано «Вибачте, але я приїхав у відпустку». Я що я хотів сказати? Справді, тому що, мабуть, це південний Уельс, де це наш Донбас, де валійську мову не дуже знає, і населення більш строкате, вирішили, але ці знаки дублюються двома мовами уельсці, чітко англійською і валійською. Вирішили перекласти там проїзд заборонено. Ну, відіслали якийсь мовний офіс, чи не знаю, якусь академію студмовознавства, скажімо, тобто там не сидить. І запитом, як це перекласти? Ну, і прийшла, знаєте, як стоїть автовідповідач. Тобто, вибачте, я зараз не в офісі, листа одержав і повів пізніше. І нічого не сумнявшися, так би мовити, о, якісь значочки валійською мовою переклали, що там думали на знак. Тобто, англійською приїзд заборонено, а валійською, вибачте, будь ласка, я вам відповів пізніше, ми зараз не маємо офіс. Тобто, якісь такі курйози бувають. Отже, перший у нас такий діалог називається «Бет і ухенухі». Краса і сила. Знову французькі паралелі яскраві. Що є «ю» – це одна з форм, там є кілька форм, третя особа, однинить слово буде «є». Що є – оце «ену» – це ім'я. Номер, мабуть, буде близький до цього латинського «ену». «Хі» – це ваш. Як у французькій мові, оце приналежність, вона управляється «не» і «па». Те саме валійською мовою, подвійне заперечення. І приналежність теж оформлюється подвійним чином. Тобто, що є ваше ім'я ви, якщо так дослідно. Що є, оце х, це залишок. До чого в них французькі є, у французьких це називається вже аншапман, лізон аншапман. Це коли, скажімо, якщо наступне слово у нас починається з голосної, а попереднє закінчується над прилісною, яка не читається, ну, прилісно, читаємо, щоб була зв'язочка, правда? Те саме. І або навпаки, якщо воно слово, яке закінчується на голосну, і там на голосну, дві голосні, те саме в українській і білоруській, так, закон рівності цих рівного розподілу, одна голосна буде відпадати. Так і тут воно було «ейх». «Ейх». Ну, знову таки, північний Уельс, північний, читається як «ейх». У південному Уельсі цей дифтонг читається як «айх». Кожен німецький, німецький теж читається і «айх». Ну, літературний стандарт вважається південно-валійський. Але з іншого боку, більша кількість мовців, які реально говорять, це північний Уельс, скажімо. Частіше ви почуєте це як «айх». Але оце «іу-ейх» було у нас «іу», бачимо, це читається як «у». Чому люди дивляться на англійський текст, думають, що Боже, це приголосник, це не приголосник. Насправді це просто це ще латинська традиція, коли старою латиною, старою
старим письмом не було, пізніше з'явилося, було один знак на В і на У, був один знак, скажімо. Тому, звісно, доводиться використовувати англійське W. Це просто. Подовжене ще, звичайно. Воно, звичайно, У, воно може бути подовжене, якщо є подовжене, станеться така штучка. Скажімо, зараз може не згадаємо, може пізніше згадаємо. Ні, є слова не подовжені. Багато з ними дифтоги. Уй. Французька мова просто теж. Англо це дорогий. Скажімо, англ бонезиліон або ежвіфай. Дорогі панове та пані. Так, другого військового. Англо. До чого теж йдеться виняток, так само тут N. Він іде перед іменником. Переважно. Це так саме. Французькою дуже багато має вважається мовою. Отже, щоб не було у нас тут. Тут у нас було іу, а тут ейх, уейх, негайно. Оце підпадає. Ставиться замість цього така от апостроф. Знака того, що воно випало. І залишається х. Що є ваше, ей, це ваш, ім'я, і ще раз подвоєння ти, ви. Може, не ти, а саме ви. Що є ваше ім'я, ви? Дослівно так. Ну, почитаємо всі, саме так. Я читаю, ви пором повторюєте, щоб так всі. Отже, у нас тут діалог. Ситуація банальна, але розповсюджена, поширена. Хлопець Гарет, поширена англійське ім'я Гарет. У кав'ярні знайомиться з дівчиною. Young lady. Він ще не знає, як звати. Він каже, Борода. Будь ласка. Борода. Борода, доброго ранку. Боре, ранок, да, добрий. Тобто як ми кажемо, доброго ранку. Вона каже, ну ясно, Борода. Далі, Гарі ейште дома. Оскуяли сам та. Гарі ейште дома. Чи можу га, це питальна форма для слова, оце що ми писали гасі. Могти. Тобто питальна форма. Чи можу і я ейстерд і дописи корінь сісти. Може всі є одне слово і валійські, які знають навіть усі англійські. Це ейстердвод. Це знаменитий фольклорний на восьмій валійський фестиваль. Українці регулярно беруть там участь. Які відбуваються кожного року в різних містах Уельсу. Ейстедвод або знову таки південний Уельс, або Айстедвод, або Ейстедвод, Айстедвод. Дослідно це місце для сидіння, тобто місце для збіговиська, скажімо так. Отже, Гай Ейстедома, це тут. Гай Ейстедома, чи можу я сісти тут? Далі ос гуелух он да. Ос гуелух. Анзан. Будь ласка. Дослідно, коли ваша ласка українська мова. Ось, якщо гуелх, ви дивитеся анза у доброму. Може сісти тут, якщо ви дивитеся в доброму. Тобто в них багато цих конструкцій з прийменником і якимись чи дієслівними словами, дієслівними іменниками чи прикметниками. Тобто добрий. Він добрий, можна сказати, він є у доброму. Це він добрий, скажімо. Так він хороший. Гай Стегма, ось буває хронота. Якщо ви дивитеся у доброму, так? Тобто, якщо ваша ласка хороша, так? Хорошо. Я леді не заперечую. Він каже, ладно, будь ласка, хорошо. Він каже, діолх. Повторімо, діолх. Діолх, це дякую. Знову таки, близьке до нашого чимось. У нас це воно німецького, але не менше. Продовжується далі. Одихеншар кмарик, запитує хлопець дівчину. Одихеншар кмарик. Чи є ви в говорінні валійською? Ось так скажімо. Як ви бачите, знову таки після хи, прийменник у нас був ан. Після хи. Накладання двох голосних хи, ан, одне випадає. Просто вийшов з хи, апостроф, ан.
для плавності цієї голозвучності мови. Одних він шарки має. Тобто, чи є одних це є? Є чи є, ну це форма питання, тому що якщо форма скверна, то буде радих. Радих виє форма скверна. Без R одних форма питання. Тобто, чи є в говорінні, як ви казали про цей інфінітиви, тире віддієслівні іменники, тобто, чи є в говорінні валійського? Такі от конструкції в валійській мові. Радих і шарки має. Вона каже «Аду», то згідно «Є». Чи є виговорення валійської? «Аз єсм», «Я є», вона каже. Так само англійською «Do you speak?» «Yes, I do», підтверджує, так? «Аду». «Чипенбах». Повторимо. «Чипенбах». Ну, південні скажуть просто «Чипенбах». Північні скажуть майже як «Ци», білоруси різні. «Чипенбах». «Чипенбах». Трошки. Ципенбах. Бах – це маленький. Може запитати композитору Бах – маленький. Бах – це маленький. Так. Ципенбах. Так, трошки. Радуєм дошбі камраєк. Я вчу валійською. Дослівно є, я у вивченні валійської. Дошбі – це вчити. То чому і вчити, і вчитися одне слово. Тобто вчити як to teach, і вчитися як to learn англійське одне слово дозвіт. Радую дозвіт, камрая. Я вивчаю англійську. Берти ухенухи. Що є ваше ім'я ви, дослідно? Я позвати. Що є ваше ім'я ви? Елізабет. Елізабет Мередео. Ну, Мередео англійською, бо це вона звалася. Пуй одихи чем. Пуй – це хто. Хто є ви тоді? Це типу зем англійське. Хто, а ви хто тоді? Тобто я назвалася, будь ласка, тепер ваша черга. Ну і каже Гарет або Вайн. Вайн – це якесь таке дуже поширене, саме валійське прізвище кельтського походження. Останній принц, можна сказати, король Уельсу, який підняв повстання проти англійців у кінці 16-15 століття. Це якраз був Олайн Гліндур, якого англійською називається він Гліндауер. Отак він Гліндур. Повстання було потужне, зазнало поразки. Гліндур сховався в горах і кажуть, що з легендою він досі там живе, як колись підійме народна проти саксонських завойовників. Так само, як і колись там це легенда про дракончика, що два дракончики билися, валійський програв, у горах заховався, і прийде час. Так думаю. Отже, Овайн, хоча не дуже багато прізвищ англійського походження. Це багато українців зараз знають російські прізвища, русифіковані там і таке інше. Половина, член Уельсу – це Джонси. Це Джонс. Це таке вже валійське прізвище. Ну, Іванчуки, Іванови, Іваненки просто. Джонс. Друга чверть – це Робертси. Робертси, особливо на півночі, Джонс більше в середній Уельсі, на півночі всі Робертси. Друге, звісно, це Еванс. На який розправдяться Іванс. Дуже поширено. До речі, дуже відомий актор, який принципово пише себе інвалід, хоча грає багатьохтіно, пише себе не Еванс, Остап. А пише себе Іванс. Так, до речі, це В. Дуже важливо. Я ще кажу, цього В не було. Це читалося як У латинський. Воно читалося як В, як У. Відповідно, валійцям, все відповідки валійські походять перші з 8 століття. Це період Чепринський, давньоруський період української, тобто ще давній період валійської мови. Але валійська мова окремо вдома вже згадки з 6 століття, примітки з 8. Тобто вони використовували це В. Є в них Ф, для Ф використовується WF, це буде Ф. А якщо одне, буде В, просто В таке. І, звісно, в них є оце, називається У, або якщо дифтонг, це може бути наше нескладотворче В, українське і білоруське.
Повірте себе, Хріс, його звати Хріс. А, ще одна особливість. Це глухе Р. Є глухе Л. Це, насправді, це придихове Р. Читається перед ним такі придихання, буде Хріс. Тобто є Рис, таке дзвінке, а Хріс. Він його описує, як глухе Р. Як фактично французьке, яке вони майже глухе Р. Хріс Іванс. Він багато робив. Він грав, скажімо, по Гаррі Поттера. Дивився? Четвертий чи п'ятий Гаррі Поттер. Він грав, а, не тільки. Грав батька Луми Лавут. Ксенофілімус. Оце зміни. Потім фільм «Рок-рок» Боліга він грав. Це потім вже там «Нотинг Хілл». Ми не думаємо вже про того. Він принципово, він поліський акціоналіст. Спробуєш себе ось так. На італійської мови пише себе Хріс Іванс, не Еванс. Отже, чверть Еванси, чверть Роберта, чверть Джонси. Ну і не чверть припадає прізвище Валісті кельтського походження. Це Овайн, Морган, це кельтського походження прізвище Морган. І, ну, багато ж, Хріс, може бути і ім'я, може бути і прізвище Хріс. Отже, Гарет Аб Овайн, тобто Гарет Аб. Це зараз рідко використовується, але інколи буває. Це відповідник кельтського, ірландського і шотландського мак. Син. Тобто у них є О, це онук, мак – це син. Валійською мовою син буде мам. Мам. А от форма приналежності прізвище буде ап. Або ап. В залежності від традиції. Ап. Тобто, Гарен А Овайн. Гарен син Овайна. Так, можна сказати. До речі, що ще одна дуже страшна особливість валійської мови згадав, це просто яка робить багато клопоту і самим валійцям, навіть, якщо вони на цій мові. Це величезна кількість закінчень множини. Якщо в французькій мові одне закінчення множини. Ні. Ні? Скільки? Ну, я точно так не скажу. Ну, артикли, переважно артикли показували, що це множина. Насправді, звісно, найбільш множина, це просто S, яке не читається, але, так. Я, наприклад, для того, як кадо, де додається X в кінці, це теж змінює. Ще там деякі. Може, в англійській тільки S, правда? У нас переважно і залежності від якості групи, правда ж? В російській там може бути і А, ну А це залишки двоїни, рага, це колишня двоїна, скажімо так, і два було. У валійській це просто прізвисько закінчить дуже різних. Крім того, дуже багато внутрішніх лексій. Ну, англійський є food feed, так, food feed. Тобто те, що я сьогодні згадував, бард. Бард, поет, співець. До речі, кель, насправді країна бардів, це не Ірландія. Ірландія це представляє більш такий войовничий аспект кельтськості, ірландський, шотландський. Всіх порубати, англійців, всяких башка. У валійці більш культурні, справді поетичні. Тобто вони досі відбувають фестивалі поетів. Поетів у Ельсі просто як ною на поля, перепрошую. І це країна співців. Якщо ви кажете англійців, хто у нас співоча нація, ви знаєте, що українці. Тобто, і росіяни, хай така, що співоча, поющий народ, ну все. Волоруські голоса, англійці скажуть, що співоча нація – це влашна. Валійці. Там кожному якомусь захолустному, якомусь закріпленому в селі є якийсь хор зі світовою славою, який об'їздив все, що можна. І є валійці, англійці таке, що валійці, всі валійці співають. Тобто це справді співоча нація і нація поетів. Поетів теж дуже багато. Поетичні фестивалі. Тому що там саме Айстедвод є поетичне відділення, таке фольклорне, де змагання бардів. Потім популярні різні шоу, як у нас там дивляться різні ток-шоу політичні, вони дивляться поетичні шоу, коли є поети сидять, дається тема, вони в більшість кінців зачитують поети, люди голосують, люди вибирають, коли краще поети. Тобто така поетична дуже нація. Тобто бард, ну, нам знайомий, це теж кельтське запозичення. В українській мові є там десь два десятки кельтських запозичень, вже не відомо, чи це з бритських, чи з гродельських мов, але сало – це кельтське запозичення, слуга – це кельтське запозичення, брат
це кельтські слова. Ну, пізніше віск і бард, це само собою. Так, ви ж розумієте. Бард, можна. Бейв. Бард однина, бейв множина. Квайт. Приятель. Квайт. Глуха олива. Квайт. Ну, у розмовній мові використовується, правда, і фрінд, ну, від англійського френд, це типу як чувак, фрінд. Хен фрінд, олмбаді англійською, типу. Всі традихи хен фрінд, типу, як справа чувак, чи щось таке. Але в англійській кваєш. Множина. Квейсіон. Мало того, що будеш рефлексія, закінчення іон. Відмінки на мутації. До речі, навіть не залазить, іванська зберегла. Грецька зберегла тут 38 літ, що тільки мутації зберегла. Валізька дуже давно відмінки були втрачені. Ну, позиційні є, скажімо, але вони не позначаються ніяким закінченням. Тобто є слова у певних відмінкових позиціях, скажімо так. І більш ніж десяток закінчень. Тобто найпоширеніші це I, to pef, це їх дуже багато, pef, це річ, thing, pef. Множина pefire, pefire, дуже багато справді на I, але не той самий у нас мав, множина син, сини, maybe, знаменита валійська націоналістична організація, аналог ірландської республіканської армії, і зовсім м'якіші. Я кажу, м'якіший аналог. Але людей не вбивають. Просто спалюють тільки будинки. Це дуже гуманно, вони вважають. Вони спалюють англійські будинки, тому що в Англії є тенденція приїжджати. Ну, увесь, я вам там роздав, можете подивитися. Це дуже красива земля. Це фактично більш ніж половина Уельсу, крім цього донбаських територій, це національні парки. Сноудонія, Гвінет, це гори, це чисті річки, це прекрасна екологія. І звісно, північний Уельс, як Гвінет, це такий курортна зона. І це, до речі, такі от валійські ще геотах, тобто там переважна більшість населення розбирає валійську мову. А дві ці річки, рівень населення безпечно вищий. Так, рівень доходів вищий, купують там будинки, ну, країна ж ніби одна, приїжджають туди жити, валійську мову не говорять, що розмивають це от чисте мовне середовище, скажімо. І от ця організація Medium Glindur. А ось нам добре. Тож дур – це вода. От. Medium Glindur. Оце у нас родовий відмінок, фактично. Якщо іменник іде після іншого іменника, після іншого іменника, це означає родову приналежність. Тобто сини Гліна Дура. Сини, так називається організація, це типу Іран. Це от. Сини Гліна Дура. Оцього останнього валійського принца. І це організація, яка попереджає, гуманно, вони попереджають перед цим. Якщо ви не залишите Уельс, не покинете до такого числа, ваш будинок усі майно буде спалено. Така, ну зараз не дуже багато цих випадків, але є така організація, яка зі цієї організації. Отже, величезна кількість можливо закінчено, величезна кількість. Інколи самі валійці, якщо вони не носії мови, попитів словника не залежить, не залізеш, не подивися, яка буде форма множини, сказати дуже тяжко. Дуже тяжко. Може бути все, що завгодно. Отже, він представляється Гарет та Овайн Алуї. Гарет. Син Овайна є я. Бет Іух Вайтхи Міс. Він питає, як її називати, мені краще. Тобто, Бет Іух Вайтхи. Що є ваша робота ви, зміно? Де ви працюєте? Тобто, що є, х, це залишу, ей, ваша, гвайф, це робота, гвайф, жіночий рід, тому якщо буде артилі, буде гвайф.
Г під час цієї першої лінії, першого ряду мутацій, воно просто відпадає. Якщо це у нас, якщо Д переходить в З, Б переходить у Б, Б переходить у Б, то Г просто відпадає. Це лайф. Робота, праця. Тобто, що я, ваша, де ви працюєте, міс, ну, не використовують міс містер, заближче з міською мовою. Елізабет, озбила хранда. Неї, ліса. Тобто, Елізабет, якщо ваша ласка, якщо ви дивитеся в доброму послідно, неї – це або. Або ліса, вона переходить з ним на більш формальний рівень спілкування. Радуємо. Оф, ти радуєшся. Мені подобається ім'я Ліса. Радуємо Хофі. Я уподобальний. Отак. Хофі – це лайк. Подобатися. Подослівно радуя. Є я уподобальний ім'я Ліса. Мені подобається ім'я Ліса. Вона каже нерс радуй. Запозичення з міської мови. Нерс – медсестра. Це той випадок, коли запозичення – це от «е» читається як «не», як це пише «run», «run», як коротке «а», таке от англійське. Тобто вона медсестра. Нерс – медуй. Бедихи, що є ви, так само як дочинку в сербській мові, скажімо, «штастеві» – це що є ви, означає, ким працюєте. Чим займається? Штастеві. Так само ти говориш. Що є ви? Чим ви займаєтеся? Експірність інтересів. Медик готують. Медик готують. Тобто він лікар. Медик. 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 Дабохи. До побачення цього лікаря. Дабохи. Дякую. Діох. Діох. Діох Павлян. Це дуже дякую. Діох Павлян. Діох Павлян. Діох Павлян. Крош, будь ласка, велика. Медик ратує, лікар є я. Він каже, американу ратує. Він американці вважається. Близько походжує. Американу ратує. Ну і пропонує продовжити спілкування, кажучи, кофі. Бачите, табло-е, читається кофі. Ліса каже «Оргоре» – теж дуже важлива фраза, це відповідник англійського «окей» або просто «добре», або може означати відмінно, чудово, «оргоре». Дослідно було «з найкращого». Тобто «оргоре» – це розмовна форма, більш літературна буде «оргорай». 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 Оргоре озбело хранда. Тобто, добре, якщо ваша ласка, знову таки оце, озбело хранда. Він продовжує далі. Кофі ди, чорну каву ди, це в нас чорний. Кофі ди, каже, дим диох, дим це ні, ні дякую. Дим диох, ні дякую. Кофі гуин, гуин, це в нас білий. Біла. Ну і, до речі, є в них чомусь повділи сучасні люблять валійські імена. Гвен Стефан – це валійські ім'я, чого валійського воно немає. Ріана, Хріана – це знову таки, оце бачите, це валійське ім'я. Потім там, хто там ще лихія, а Гвінет Фелтроу. Ну це не бачите, Гвінет – це валійське ім'я. Гвен – це Біляна, це Світлана. Гвен – це Клер. Це п'яна. Так, форма гуїн – це форма чоловічого роду. Інколи деякі прикметники, не всі, на щастя, але деякі мають дві форми чоловічого роду. Це гуїн, кофі чоловічого роду дих. Кофі, он, так просто, так. Жіночий рід буде гуїн. Кофі, гуїн, особливо, розумію. Білу каву, то каву з молоком, якщо ваша ласка. Он хеп шугур, але без цукру. Хеп – це без шугуру, цукор. Оце он С та І,
читається як Ш. Ти вже бачив там Шарат, пишеться ось так. Говорить Шарат, Шарат. Це просто читається, в них немає діакритики цієї всієї, як мають слов'янські мови, ось ці значочки, цього немає. Просто використовується от Шо. Шо. Скажімо, ім'я Шо, це ірландське ім'я, в принципі, але Лесо поширено, оскільки валійські, з ірландці дуже люблять такого. Шо, тут дуже Шо, ім'я Шо. Суто валійське ім'я Іван, це буде Юан. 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 Давид Юан, як відомо валійський співак Юан. Наголос, переважно наголос на передостанньому складі по польській мові. Переважно. Є варіанти, але в більшості, якщо майже не помилитися, якщо поставити наголос на передостанній склад, але маєте на увазі, що є багато дифтонів. Скажіть, це дифтон. Кройсо. Це олі. Це е, чи це родове, скажімо. Читається кроесо. Кройс. Це просто дифтон. Те саме тут Юан. Це добре на Юан, на Юан. І перед приголосом читається як йод. Ви бачите, яйця. Мова, язик, яйця. Отже, він каже, он хочу, вона каже. Он – це але. Але без супу. Він проблем. Но, no problem. Нема мови слова. Він проблем. Він йде по каву і замовляє її там у продавщиці. Каже «ин», «один», «ин», «кофі гуин», а «ин» «кофі ди». То ж правда, що вона там? Так, у нас це кофі. Ми якраз зачитали діалог. Отже, «діох лавіам» – це дуже, дуже красно дякую «он лавіам», дякую у багатому. Grazie mille, каже Таліці. Якщо є питання, повертайтеся. А зараз ми слухаємо каталонську мову. Каталонську. Ага. А ти вчили? Це... Сталося. Була 90-х років у Шевченка. Була така колективна група, яку ми самі там охоче організували, і задав пан Тищенко. Владислав Журба. Так, ще хтось не отримав? Гімн Уельсу на біс. Презентатори всі. І остання пісня. Фінська. Мені залишається подякувати всім за участь. Я радий, що в кінці нас більше, ніж на початку. А якби ще спасло тих, що було на початку, то було б довше. Ну і зараз, хто ще не кинув анкетки, у вас там є текст однієї пісні. Я пропоную на знак того, що ми всі разом. Це гарно. Це все входить. А я запив.